Чергове замінування. Сьогодні на електронну пошту Одеського аеропорту надійшов лист, у якому повідомлялося, що аеровокзальний комплекс заміновано. Сегодня поступило третье сообщение о заминировании Одесского аэропорта, которое поступило на электронный адрес. Все службы аэропорта работают согласно установленным инструкциям в данной ситуации. На место прибыли спецподразделения полиции, кинологи, взрывотехники. Сейчас проводится эвакуация людей, а также поиск посторонних предметов и запрещенных предметов на территории аэровокзального комплекса. На данный момент было проверено здание старого терминала. Сейчас проводится тщательная проверка нового здания аэровокзального комплекса. Зазначимо, що в цей же час листи про мінування надійшли до міжнародних аеропортів Жуляни та Бориспіль, що в Києві, а також аеропорту Дніпра. Інформацію про мінування не підтвердили, жодних вибухонебезпечних предметів не знайшли.